За кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. Про це укотре нагадали цього тижня у Головному управлінні розвідки. Внаслідок удару по військовій частині в критичному стані перебуває російський командир ракетної батареї Костянтин Нагайко. Саме його підрозділ убив ракетою зразу 59 безневинних людей у селі Гроза в жовтні 23-го, коли люди зібралися на поминки. І ще одного пропагандиста видання «Ізвєстія» Олександра Мартем'янова ліквідували ударом дрона. Дарма він їздив як господар по окупованій трасі Донецьк-Горлівка. Покарання наздожене кожного військового злочинця, гарантують наші розвідники.